Ремонтують школи, оновлюють дороги та займаються перспективним плануванням. В Маріупольській районній раді підбили підсумки року роботи. Нині громади пишуть стратегії на 2022-й. Подаватимуть проєкти з реконструкції та будівництва до державної програми з відновлення України. Ми бачимо, що у громад вже є розуміння, як з цим працювати. Якщо раніше ці об'єкти були, розроблювалися районною державною адміністрацією, то сьогодні ці проєкти вже розглядаються на рівні громад.